На ринку, у супермаркеті, громадському транспорті чи б'юті-сфері. Саме на цих роботах чи не найбільша кількість неофіційно працевлаштованих людей. Про це кажуть у міській раді Дніпра. Аби знизити статистику, фахівці проводять семінари. Зараз у нас відбудеться семінар на тему виконання чинного законодавства України в частині забезпечення бізнес-спільнотою економічних та трудових вимог законодавства. У залі понад півсотні учасників. Вони – роботодавці. Серед них і пані Лариса. Такі тренінги вона відвідує втретє за рік. Ось ці безплатні семінари, вони дуже підвищають нам можливість скорейшего ознакомления с законодательными актами и помощь оказывают. 820 за рік. Саме стільки перевірок провели фахівці податкової служби Дніпропетровщини і з'ясували, що понад 120 роботодавців не працевлаштовують співробітників, а це кілька мільйонів збитків державі. Якщо ми раніше могли коригувати нацплан дважди на рік, тобто тепер ми можемо це робити кожен місяць. Да? Тобто, якщо ми бачимо, суб'єкт господарювання має деякі ризики щодо несплати податків, ми маємо право включити платника у план графік проведення перевірок, а також здійснити позапланові заходи. Порушників штрафують, додають фахівці, кожного до 200 тисяч гривень. Також розповідають, як саме проводять перевірку. Проводиться аналіз кількості господарських об'єктів у суб'єкта господарювання, кількості зареєстрованої касової техніки, а також аналіз порівняльний з аналогічними суб'єктами господарювання, скільки вони використовуються найманих осіб. Фахівці називають одну з причин, чому важливо сплачувати податки. Сплата зараз податків офіційне працевлаштування – це пряма допомога Збройним силам України. Я знаю, я розумію, що кожен з вас, роботодавців, допомагає Збройним силам України, але просимо врахувати це. Зараз Дніпро в лідерах за кількістю офіційно працевлаштованих – понад півмільйона людей. Це найбільша кількість за останні 5 років, кажуть у міській раді. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».